кульових прав, є один нюанс дуже важливий, який повинні знати. Тут дуже кути безпеки, кути, за які ви можете, не маєте права підняти зброю, дуже обмежені. Бокові обмежені висотою кулеловлюючих валів і передні теж висотою кулеловлюючих валів. Тому, на відміну від дробі, де 90 від центру, 90-90. Тому тут треба бути дуже акуратним при переміщеннях зі зброєю, щоб не качнути стволом вище рівня кулеловлюючого валу. От. В цілому, да, в цілому мішені великі, але мішені мають три зони: альфа, чарлі, дельта, які оцінюються відповідно по кількості балів. Альфа найвища залікова зона, чарлі нижча, дельта нижча.